Друзі, YouTube, всім привіт. У нас робота, Буковинський бджолар в роботі, працює. Не спіша, бо тому що зараз нам треба ще одну поїздку зробити за бджолопакетами, а розпочинається дощик. Ось такі нюанси нам і вносять корективи в нашу відгрузку. Вже на пасіки, бо з'їхали на пошту, завезли першу частину. Приїхали добирати другу частину. Так ось сьогодні відео про те, що про фактор, людський фактор, так? Є різні люди, котрі виконують професійно свою роботу. Це і пасічники, і інженери, і вчителі, і всі інші, так? А є люди, котрі не професійно виконують свою роботу. Такі самі люди є і, напевно, на Укрпошті. Тому що у нас була відправочка 10 бджолосімей. Куди їхали ти 10 бджолосімей? Харківська область, так? Харків іменно. Харків – центральне відділення. Це бджоли від нас поїхали на Київ, з Києва поїхали на Харків. Тобто вони один раз перегружалися в Києві з палети на харківську машину. От приїхали на центральне харківське відділення, тоді у нас було на це відділення 4-4 посилки, да? Також великі посилки були. І одна посилка на одного клієнта, 10 бджолосімей, приїхали так, що ми ж їх по двоє в'яжемо, так? І це була одна палета. Вони приїхали окремо, не на палеті, по двоє пов'язаних. Одна пара була розпарована і видають нашому клієнту 4 пари, тобто 8 і 1, без 10-го бджолопакету. Цілу годину шукали цей бджолопакет, знайшли його на території Укрпошти. Принесли, і він був, увага, догори ногами перевернутий. Я вам зараз скину відео, подивитися, як це діло виглядало. Але, слава Богу, клієнт, вам велике дякую, що ви до цього внеслися розумно, так, і спокійно в деякій мірі. Клієнт написав заяву на Укрпошті, так, і так само скинув нам всі відео, всі фото скинув, фотофіксацію, відеофіксацію зробив. Але, слава Богу, ну, фініш це всього того, що слава Богу, що всі маточки доїхали нормально. Хоча там рамки змістилися були, повиривали ті скоби, Дар'я, що дехто там писав, що скоби. Повиривалися навіть ті скоби, але слава Богу, матки працюють, і ми ще й поставили цього нашого клієнта на контроль. Так? Він ще нам має так само віддзвонитися і сказати, як матки працюють, чи там не придавили собі животика або що. Ну, це є людський фактор. Так, слава Богу, що він закінчився нормально, але прохання до Укрпошти, до працівників Укрпошти, якщо у вас руки не з плечей ростуть, то краще не трогайте і не займайтеся цією роботою. Йдіть займайтеся іншою роботою. Бо якщо руки з плечей, то все виходить правильно, чітко і без ніяких проблем. Бути ящик. Чи ось таким чином має бути ящик? Це от для вас загадка. Ну, зрозуміло, що тут написано «верх», да, і стрілочки, значить, це верх. Чомусь на Укрпошті деякі люди цього не розуміють і не бачать, да, і не читають іменно наклейки, бо тут іде іменно сам код, котрий адреса, котрий, куди відправляється бджолопакет, так само от ліпиться ось така від нас наклейка, вона ліпиться і прикріплюється ще так само скобами, де вписано, що це хрупке, де від сонця ховати, що вантаж швидко псується. І дякую за те, що багато Укрпошти зранку, всім ранку, пів сьомі телефонують нашим клієнтам, що вони забрали бджолопакет. І написано верх, це низ, так, не кидати, на сонці не тримати, швидко портиться, треба швидко віддати клієнту. І верх, не перевертати, обережно живі бджоли. Невже хтось не вміє читати? Дивно, ну я надіюсь, це у нас був перший і останній такий інцидент на Укрпошті в цьому році, більше таке не повториться. Ми працюємо, Буковинський бджоляр працює, стараємося формувати для вас якомога краще бджолопакети, відбираємо бджолопакети в правильних пасічних, відбираємо правильних бджілок, маточки, стараємося, щоб всі були вмічені. Є така також от, на рахунок міток-маток. У нас є пасічники, котрі, ну, вже старші люди, є також не дуже старші, є ще молоді хлопці, так, там до 40 років, але старші вони погано бачать і мітять білою фарбою тільки. І є хлопці, котрі не розрізняють колір, та, ну, дельтоніки, вони не розрізняють колір. Білий колір вони бачать, а зелений, синій, червоний не розрізняють. І постійно мітять білою фарбою. Так ось,
деяка кількість жилопакетів може бути з маточка з білою міткою. Що ви розуміли, що це жила сім'я, вона від досвідченого пасічника, але він сварі того, що він погано бачить, так, або ще якась проблема є з зору, він мітить постійно білим маркером своїх маточок. Але він веде журнал і знає, де яка матка, чи він чи продавалася, вона чи стара, чи вона молода. Тому до цього також віднесіться з розумінням. На одного відправляється 2, 4, 6, 8, 10, 20 жилопакетів на одного клієнта. Одна палета буде зв'язана. Так само ми тут формуємо теж. Опа. Теж фасуємо. Ось так у нас вийшло. Для кожного клієнта формується палета, що велике замовлення. Що мале замовлення, то якщо там 4 штуки, да? Там 2 штуки зараз зв'яжуться, то вони будуть загально на одній палеті. Ось так. Зараз поставимо ще бумаги, що, щоб не розпаковували, щоб ціла палета доїхала до клієнта. Загально ось така фура, тут все стягується нормально. По відношенню до нічного експреса, там просто вони бігають по полу. Пакети ставляться на підлогу і все. Не дозволяють нам зв'язувати чомусь ось так на палетах. Так? Тут зараз ставляться наші пакети наперед туди. Потім загружається, ось там груз є ось на вулиці. Да? Не видно, не можу зближити. Груз. І це все діло прив'язується тут. Прив'язується до цих штук. Натягуються троси, це все прив'язують, щоб не бігало по фурі. Тож вони доїжджають до першого свого місця, до Києва. Да? То суперово доїжджають. А вже потім знімаються палети, їдуть прямо до вас, на ваше відділення. Ну, хтось на палеті, хтось їдеть окремо. Ось готова палета, зараз ми її запакуємо. Так само там ще теж готуються пакети. Хорошо. Друге число у нас. 2 травня. Дівчата, привіт. Як діла? Я думаю, що там їм кайфово зараз знаходитись. Ой, чіткість. Чіткість. Бігають вони. Бігають. Це одному клієнту. О. Одному одержувачу. Ось так ми ж будемо ставити, щоб воно було на одного. Тут на двох, тут на двох. Там теж на одного. Палета. І там. Ось так. Теж на одного палета. На сьогодні важкий день. Що цілий день ми спішимо, передали дощ, слава Богу, дощу не було. Але у нас внезапно закінчилась солярка в машині, да? І внезапно ми якраз купляли були буфтоленти біля магазину. У хазяїна магазину в машині 5 літрів солярки було. І нас ота солярка якраз спасла, щоб ми могли поїхати за другим туром жилопакетів. Ось то так само, вниз одному, верх іншому. Сьогодні ми відпрацювали, перший тиждень у нас офіційно завершився. Всім нашим клієнтам я бажаю гарного, продуктивного сезону, щоб наші бджілки вас радували. Звісно, великому вдячність, якщо ви отримаєте і нам відпишетесь, що ви бджілки отримали, що ви їх пересадили, що матка ціла, що ми були в курсі. Обов'язково нас повідомляйте, мене там або Юлю на Viber, повідомляйте, як доїхали бджілки, як стан бджолосів мені, також, якщо є можливість, якщо у вас є телефон, то обов'язково робіть якесь відео, фотофіксацію. Все, всім до побачення.
Так, забрав пчелопакети. Скалажан Криш. 20 квітня 2020 року. В центральному відділенні Харкова. От Укрпошта, на привокзальній площі. Привокзальна 2. Прийшло з нарушенням, розпаковано було все поштучно. І, вон, видите, літають, даже пчели вискакують. Нарушене пакування було. Те, що видавали мені дівчатки, перевернули вверх дном з нарушенням, нарушаю маркировку, яка була у них. І відмовилися видавати форму 51 для претензій на несоответствующие доставки. Так рамки стоят, вырваны. А это второй такой.